Прогноз погоди на 9 каналі. У студії з вами Яна Кондратєва. Усім привіт! На останній робочий день тижня, 9 грудня, синоптики прогнозують Дніпру потепління, хмарну погоду та невеличкий дощ. Вночі стовпчики термометрів зафіксують 0 градусів за Цельсієм, вдень покажуть плюс 1, а ввечері піднімуться до плюс 3. Вітер західний, доволі сильний, до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, а от геомагнітний фон неспокійний. Але краще почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Міста області також чекають у п'ятницю відлигу та дощ вночі зі снігом. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть 1-2 градуси тепла, вдень плюс 4. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень у Кривому Розі плюс 4. У Жовтих Водах 3 градуси вище 0. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімально стовпчики термометра зафіксують 0 за Цельсієм. Вдень піднімуться до плюс 1, ввечері виростуть до плюс 4. І не забувайте парасольки і робіть усе, щоб не промочити ноги і не захворіти. Бережіть себе і до зустрічі!